Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. Учасники з 5 областей України сьогодні долали смугу перешкод, бігли марш-кидок та змагалися у стрільбі з пневматичної зброї. У парку «Перемога» відбувся міжрегіональний турнір «Захисник вітчизни». «Фолк-Толока-2018» під такою назвою сьогодні на Соборні відбулося свято народної творчості. До 30-ї річниці навколосвітнього плавання на яхті «Ікар» сьогодні у Миколаєві стартувала одноденна регата імені адмірала Макарова. Про ці та інші події більш докладно. У парку «Перемога» відбувся міжрегіональний турнір з тактико-спеціальної підготовки «Захисник вітчизни». Молодь долала смугу перешкод, бігла марш-кидок та змагалася у стрільбі з пневматичної зброї. В змаганнях взяли участь дві команди з Миколаївщини та по одній з Одеської, Херсонської, Чернігівської та Кіровоградської областей. Вік учасників – від 12 до 18 років. Ці змагання мають, допрацювавшись, стати всеукраїнськими. Вони мають пройти апробацію і через Міністерство освіти, через наші гілки державної влади стати тим тою ланкою, яка, на мій погляд, не вистачає в вихованні нашої молоді. Після відкриття турніру учасники тематичних юнацьких гуртків показали свої навички з бойового гопака та володіння прийомами ближнього бою. Розпочався перший етап турніру. Дистанція близько 1 кілометра. Перша перешкода – мотузки натягнуті туристичні, треба показати навики. Друга – рукохід. Третя – подолання завалів, це де цікава така. Четверта – подолання будівлі, вилізти на будівлю, злізти. П'ята – задимлена територія в протигазах. Четверта – остання – це перенесення пораненого, де вся команда після обстрілу попадає в засідку, на собі несе одного і фініш. Давай, швидше, давай. 8, 6 метрів, 5, 4, ну, 10, 39, 84. В другому етапі команди розбили. Групи по 3 учасників відправились виконувати розвідувальне завдання. По 1 медику та снайперу також розійшлися по учбово-тренувальним локаціям. Медики там кровотечення, ранення. Медики там, кровотечі, поранення, стрільба, евакуація пораненого з поля бою. Снайпер – це маскування, маскування зброї, маскування позиції, плюс стрільба з холодного стволу, стрільба по мішенях, коригування, вітер, поправки – все це буде. Права сторона мішені. Я вважаю, що треба з самого дитинства, от ми молоді, і з самого дитинства треба привчатися вже до захисту вітчизни. Ну, дають навики, які потрібні будуть у січі. Навіть якщо буде доведеться захищати батьківщину, ці навики знадобляться. На виконання завдання кожній групі розвідки дали півгодини. На шляху до фінішу – світло-шумові ефекти, колючий дріт, вода тощо. Бачите? Бачите. В перервах між змаганнями учасники знайомились із озброєнням українських десантників. Куштували куліш, приготовлений на вогні. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Чергове судове засідання у справі щодо звинувачування у хабарництві голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошніченка та 2 його підлеглих відбулося у місцевому Кривоозерському районному суді. У минулому засіданні місяць тому було оголошено перерву. Підставою для оголошення перерви підготовчого судовому засіданні було зобов'язання прокурора надати документ, який дає йому право приймати участь у даному підготовчому судовому засіданні.
Постанова про призначення групи прокурорів для участі у процесі, датована 28 березня 2018 року, що надав суду представник сторони обвинувачення, викликала протести сторони захисту. Ця постанова сторони захисту при виконанні вимог 290 не акцентуємо кодексу не надавалися. Це по-перше. По-друге, в реєстрі прийнятих процесуальних рішень, які надаються до обвинувального акту, цієї постанови такого прийнятого процесуального рішення також немає. Моя думка така, що цей документ свідчить про службове підроблення документа. Це злочин, то, що зараз відбувається. Прокурор надає постанову, яка виготовлена на комп'ютері, підписана, ну тут написано 28 березня, але я пробачаюсь, я таких постанов можу наробити цілу купу, підписати їх, вона ніде не зареєстрована. Також захисник констатував, що постанову, котру надав прокурор, підписав не керівник Первомайської місцевої прокуратури, а його заступник. При цьому документ включає керівника прокуратури до групи учасників процесу. Мельничук постановив призначити групу прокурорів у кримінальному провадженні такому-то, призначивши у її складі керівника Первомайської місцевої прокуратури. Тобто, фактично, заступник прокурора Первомайського місцевий прокурор вирішив свого керівника, начальника призначити кудись. Та що за таке? Шановний суд, дану постанову мені надано щодо призначення чи не призначення, якщо розібрати згідно положення ЄРДР, заступник має право призначати і на підставі рішень про в системі ЄРДР виносяться відповідні рішення. Якщо є така функція, то заступник має право призначити чи то керівника, чи то не керівника. Функція така є, якщо він вчинив згідно положення про ЄРДР таку дію, значить він виніс відповідну постанову. Ця особа, яка є працівником прокуратури, і ми це впевнилися, тому що було надано службове посвідчення, але ця особа не є прокурором в розумінні КПК України. І ця особа не може приймати участь у судовому засіданні як прокурор. Захист звернувся до суду із заявою про відвід прокурора. Зважаю, підстав немає, але вирішувати вам в нашій кімнаті. Постанова, я було зобов'язано підтвердити свої повноваження, я надав. То, що закон, а не закон, постанова вирішувати в даному процесі, зараз це не вирішується. Після перерви суддя виголосила рішення. Керуючись статтями 77, 80, 81 КПК, суд постановив заяву захисника обвинуваченого Мірошніченка ОВ Безушко СВ про відвід прокурора Пахомова задовольнити, копію ухвали суду направити для відома та виконання до Первомайської місцевої прокуратури Миколаївської області, підготовче провадження по даному провадженню відкласти на 1 листопада на 14.30. Ухвала є остаточною та оскарження не підлягає. 1 листопада, 14.30. Прокурор. Я вже не прокурор. Елементарні речі є. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві у дитячому містечку Казка відбувся фестиваль творчості дітей з інвалідністю «Повір у себе». Дванадцятирічна Марія Ковалевська має вади зору, але грає на синтезаторі вже рік. Розповідає, вирішила взяти участь у фестивалі, тому що любить виступати. Сложно все, как бы, но главное желание. Если складно все, але головне бажання. Якщо ти хочеш, то для тебе нічого не складно. Я думаю, такі фестивалі потрібні, щоб діти могли виступати, щоб про них хтось знав. Підтримує Марію мама Галина. За дочь я абсолютно не волнуюсь. Я в ній уверена на 100%. За доньку абсолютно не хвилююсь, в ній впевнена на 100%. Я хвилююся трішки в інших моментах, а за виступи абсолютно не хвилююсь. А Марина Олексєєва 10 років займається вокалом, закінчила музичну школу. Виступи на публіці – для неї звична справа. Сьогодні я пела джазову композицію «Feeling Good» Ніни Саймон. Мені починається ця композиція. Сьогодні я співала джазову композицію «Feeling Good» Ніни Саймон. Мені дуже подобається ця композиція. Готувалася я з нею навіть не скажу скільки, тому що цю пісню я співаю давно. Фестиваль насправді ідея дуже гарна, тому що це можливість для дітей, для всіх себе проявити та показати, що вони вміють, люблять і це добре завжди.
Здібність до співу ще у дитинстві помітив батько Марини Анатолій. Саме він вирішив віддати дівчинку до музичної школи. Пригласили, ми давно участвуємо в подобних фестивалях. Нас запросили, ми давно беремо участь у подібних фестивалях. Звичайно, як батько, я дуже радію успіхам моєї доньки. І взагалі розумію, що такі фестивалі дуже потрібні для таких дітей. Тому що Бог дає таланти дітям, незалежно від того, які труднощі їм доводиться переживати. Такий фестиваль у дитячому містечку Казки організували вперше, але планують зробити його щорічним. Директорка містечка Наталя Демчишина розповідає, готуватися до заходу почали ще у травні. Ми почали вже давно. Ми розпочали з того, що ми контактували з представниками організації інвалідів, інтернатів. Це дуже тонкий психологічний рівень. Тому ми не робили фестиваль-конкурс, щоб не було таких змагальних між дітьми моментів, щоб всі дітки проявили, показали себе. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вийшла друком книга миколаївського письменника, художника Геннадія Молчанова «Перемир'я» про бойові дії на сході України. Як вона створювалась і хто став її героями, автор розповів нашій знімальній групі. У новій книзі Геннадій Молчанов описав момент перемир'я, коли стояли у пісках Донецької області. Часовий проміжок – доба. А коли ти на війні і ти постійно воюєш, то якось все це перемішується, і ти не помічаєш, коли в тебе вільний час, коли бомблять, коли ти бомбиш, коли от воно так. А під час перемир'я от усі нудяться, і треба ж себе якось чимось зайняти. Геннадій Молчанов рік був у зоні АТО у 2014 році. Служив мінометником у 93-й ОМБР. Під час перемир'я малював. Його картини, написані у пісках, стали ілюстраціями до цієї книги. На обкладинці – груповий портрет побратимів. Вони й стали прототипами героїв книги. Тут потрошку про всіх, але тут немає позивних, тут все змінено. Тобто це художня література. Будуть там співпадіння, трошки є, але кожного згадати встиг, узнають, по своїх діях узнають. Геннадій Молчанов вже видавав книги. Автор каже, ця книга написана по-іншому. По-перше, я поставив перед собою завдання написати хорошу книгу про хороших людей. А в кожному з нас можна знайти як негативні, так і позитивні якості. Ну от я зібрав більш-менш позитивний, все позитивне, і от написав книжку, яку мені допомогли видати мої друзі Тарас Кремінь і Ігор Бриченко. Володимир Лисюк товаришує з автором. Разом з ним був у тих місцях, про які йдеться у книзі. Нарешті, нехай невеликим накладом, але перша ластівка і книга Геннадія Молчанова «Перемир'я» вийшла з друку, і це прекрасно, це дійсно прекрасно, тому що зараз таких книг дуже не вистачає. Тут я намагався зробити так, щоб люди, які не знають, що таке війна, щоб вони зрозуміли, що воно таке, і всі мають бути готові до цього. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному палаці культури відзначили ювілей ромського ансамблю «Бахтале». Ансамблю «Бахтале» виповнилося 40 років. Для глядачів підготували програму, в якій взяли участь колективи з різних міст України. Подивитися концертну програму ромської культури зібралась повна зала. Колективів 8. Два з Миколаєва, наші Бахтале і Тернерома, всі остальні. Колективів 8, два з Миколаєва, наш Бахтале і Айрома. Всі інші приїжджі – з Харкова, з Полтави, з Дніпра, з Вознесенська, з Херсону, з Києва. Сьогодні ж мені хочеться показати саме старі наші циганські пісні. Ну, зі своєю інтерпретацією і, звісно ж, романси. Тому що романс – це є прикраса. Романс – це культура нашого мистецтва. І я, володар гран-при, старовинна циганська пісня. 21 вересня з 18 до 22 години вечора на оглядовому майданчику городища «Дикий сад» Управління молоді та спорту Миколаївської обласної державної адміністрації спільно з Агенцією розвитку Миколаєва організували
вечірку для містян. Зустріч розпочали із виступу миколаївського гурту «Радіо Старс». Спеціально до заходу організатори облаштували глядацьку зону пуфами та дерев'яними лавочками. Послухати музику, потанцювати та сфотографуватися прийшли миколаївці різного віку. Владислав Миколаїв на вечірку прийшов зі своєю дівчиною. Просто гуляли, побачили, захід відбувається. Підійшли до організаторів, запитали, що буде. Сказали, буде концерт. Вирішили посидіти, подивитися. Світлана Іванінська мешкає неподалік від городища Дикий сад. На вечірку прийшла з внуком. Хорошо, якщо такі мероприятия будуть проводитися. Добре, якщо такі заходи будуть відбуватися у нас для залучення громадськості, щоб звернули увагу на наші розкопки, на нашу давню ділянку міста. Олег Морар прийшов разом з друзями. Це просто заходи, які дозволяють відпочити. Тобто, якби ці заходи були більш популярні, це було б ще круче. Програма заходу розрахована на 4 години. Сьогодні буде в програмі дуже прекрасна фотозона «Дикий сад». Сьогодні буде в програмі дуже прекрасна фотозона «Дикий сад» з хештегом. Також буде фудкор, безкоштовно для молоді деякі напої, також їжа. Гратимуть діджеї для молоді. І також сьогодні покажуть короткометражні ролики. Організатори вечірки поставили перед собою дві цілі. Однією з наших цілей цього заходу – це популяризувати це місце, звичайно, зробити гарне дозвілля наших миколаївців. І трохи ще в нас така ідея, щоб більше людей дізналося про наше містечко Дикий сад. Ось, і щоб більше миколаївців у перспективі відвідувало, я сподіваюся, вже екскурсії готові у цьому славному місці. Тривала вечірка до 22:00. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні об 11:00 у яхт-клубі стартувала одноденна вітрильна регата «Кубок імені адмірала Степана Йосиповича Макарова». Регата присвячена пам'яті доктора технічних наук професора Юрія Крючкова та 30-й річниці від навколосвітньої подорожі на яхті «Ікар». О 10:15 від причалу водноспортивної бази Національного університету кораблебудування відходить яхта «Ікар». Йде до стартової лінії. Почали з того, що з річпорту, коли вона там стояла, схожа на брухт, на купу брухту металевого. Ми от результат ви бачите. Ще не все зроблено, але 2 роки кропотливої праці. І от ми можемо приймати участь в регатах в качестві судна обезпечення чи супроводу регати. Ректор Національного університету кораблебудування Євген Трушляков розповів, як реставрували яхту «Ікар». Це не тільки ремонт корпусу яхти, це і оснащення обладнанням яхти. На борту яхти «Ікар» знаходиться команда на чолі з капітаном та жителі міста. Серед них і миколаївець Андрій Образов. Я дуже задоволений, що зараз знаходжусь на борту цієї яхти «Ікар», яка здійснила навколосвітну подорож. Досі відчувається сіль Атлантики на цьому борті. Екіпаж яхти «Ікар» чекає учасників регати на лінії старту. Яхтсмени готуються. Андрій Коваленко участь в регаті «Макарова» бере з 2002 року. Розповідає, як готувався до цих змагань. Пиріжків дружина напекла обов'язково. Це теж традиція. Завжди, коли вони мене проводжають гонку, вона завжди готує пиріжки. Зранку ми встаємо 5:00, щоб пиріжки були свіжі. Ну і треба обов'язково виспатись, бо гонка – це трошки складно. Це ті всі десь годин, там, скільки може бути, 6, 10, 12, то без сну. І завжди має бути пильна увага, тому треба добре себе почувати. Підтримати Андрія Коваленка прийшли дружина та діти. Ірина Коваленко говорить, що познайомилася з чоловіком на яхті.
Моя подруга запросила мене покататись на яхті, тому що яхтсмен накатував свій собі стаж. Морські. Милі свій стаж, йому потрібно було вийти. Ну, він вирішив не сам вийти, взяти з собою дівчат, нас запросили, ну, власне, так і познайомились. Квітослава Авраменко участь у регаті бере третій рік поспіль. Разом з екіпажем до регати готувалися протягом 5 місяців. Спочатку повинні підготувати лодку. Потім готуємо членів екіпажу, тренуємось, проходимо спеціальну літературу, повторюємо практичні навички на воді, а потім виходи спочатку свої тренувальні, а тепер регаті. За правилами будемо ганятися з іншими лодками. О 10:50 до лінії старту підходять яхти. Учасники – їх 30. Старт біля водної станції Національного університету кораблебудування. Ми йдемо з огинанням знаків по дорозі, йдемо до Козирки і назад. Регата складається з одних перегонів, фініш також планується тут біля водної станції університету. Об 11:00 регата стартувала. Усі яхти поділені на 6 залікових груп за розмірами, за енергоозброєністю. Кожна з яхт має свій перегоновий бал. Отже, після фінішу все буде підраховано і нагороджені переможці. Після старту регати яхта «Ікар» повертається до причалу. Правда? Нагородження яхтсменів відбудеться 23 вересня о 13:00. Вікторія Андрушків, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 22 вересня, на вулиці Соборні відбулося обласне свято народної творчості «Фолктолока-2018», присвячене Дню області та 80-річчю Миколаївського обласного центру народної творчості. Святкування розпочали о 12:00. Участь бере близько 100 аматорських колективів. Понад 2000 учасників із 20 громад, 13 районів, 4 міст. Сьогодні на святі учасники демонстрували різні жанри народної творчості. Кращі колективи з хореографії, вокалу, театральні колективи, майстри народної творчості. Колектив «Джерело» представляє Департамент праці та соціального захисту Миколаївської міської ради. У нас ансамбль фольклорний, от ми виступаємо з такими давнішніми інструментами. Вихованці Миколаївської дитячо-юнацької школи для осіб з інвалідністю сьогодні грають у настільний теніс. На Соборній площі і параолімпійська чемпіонка 2016 року з настільного тенісу Наталія Косміна. Спортсменка говорить, що сьогодні хоче надихнути миколаївців займатися спортом. Це реакція в настільному тенісі. Навчити швидкості реакції. Це реакція в настільному тенісі. Навчити швидкості реакції, наполегливості, психології в першу чергу. Учасники Скоблевської об'єднаної територіальної громади представляють декілька жанрів народної творчості. Вишивання, рукоділля, пісні. Руслан Ладан із села Українка привіз з собою до Миколаєва вироби з металу. На кольчугу пішло десь 4,5 місяця. На корабель десь 2 роки. Свято тривало до 18:00. Наприкінці святкування всіх присутніх пригощали триметровим святковим короваєм, фруктами та овочами з фруктово-овочевої карти, які зробили флористи та декоратори. Випічку, фрукти та овочі для короваю та карти привезли учасники з Миколаївської області, з міст, сіл та об'єднаних територіальних громад. Вікторія Андрушків, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.